Як ви це називаєте? Фруктова нарізочка. Працівники Луцького зоопарку везуть літні фрукти до вольєрів. Окрім звичного раціону, тваринам сьогодні дають морозиво. Його доглядальники роблять за власним рецептом. Нарізаємо фруктики, кавунчик, виноградик, бананчик, апельсин, яблучко і вставляємо паличку в морозиво, щоб мавпочкам було зручно і ручками брати. Примати гамадрили чекають на частування. Вже сердиться, брови піднімає, погляд міняється. Да, бо ми стоїмо одразу їх. В іншому вольєрі зелені мавпочки. Їм до літнього раціону додають журавлину, моркву, яблука та квіти. З вечора робимо нарізочку, все заливаємо і відправляємо на морозилку. Всі фрукти і овочі є у раціоні харчування тварин. Єдине, це доглядачі тварин, вони мусять видумати, коли його заморозити, як його порізати, в чому його подати. Доглядачі пригощають усіх тварин, яким не зашкодять десерти. Єнотам наливають воду. Ці звірі звикли мити їжу перед вживанням. За тим, як тварини ласують фруктовим морозивом, спостерігають відвідувачі. Може і не надто охолоджує, та головне, мешканцям зоопарку смачно. Я рахую це правильним, бо вони так само живі створіння, ним треба так само охолоджатися. Так само, тим більше клімат не такий, як ним потрібен, мені здається, тут. Краще, ніж нічого, це по-перше, і ефективно. А дитині то взагалі кайф дивитися на звіряток. А потім захоплена незвичним годуванням тварин малеча і собі просить морозива. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.